по всій країні сьогодні тривають олімпійські уроки. Ми зараз знаходимося на олімпійському уроку, відкритому тренуванню стрибків у воду. Стрибки у воду для України і для Львова особливий вид. Вірю, що серед сьогоднішніх учасників олімпійського року є майбутні олімпійські чемпіони. Ті, які будуть брати приклад із наших уславлених львівських олімпійців, серед яких Тетяна Волинкіна-Штирьова, учасниця двох олімпіад, призерка чемпіонату світу. Займайтесь стрибками в воду, приходіть на тренування.